Доброго дня, прошу присягти. Судове засідання оголошено відкритим приміщенням Печерського районного суду міста Києва. На розгляді знаходиться клопотання про відсторонення від посади Гриняка Володимира Павловича. Секретар доповідь. За засідання з'явився прокурор Ковальчук, захисник Краков, Дмитро Гриняк. Склад суду наступний. Головуючий, слідчий суддя Білосердєвець, секретар Войтинська, прокурор Ковальчук. Роз'яснення справи відводиться на особу. У прокурора відводиться на відводині. Захисник. У вас не заявлено. На обговоренні ставиться питання про можливість чи неможливість розгляду зазначеного клопотання по суті. Пропозиції прокурора. Уже можливо щось. Захисник такої ж думки. Такої ж думки. Слідчий суддя на місці ухвалив проводити розгляд клопотання за даною явкою учасників судового розгляду. Будь ласка, прокурор, чи підтримуєте ви клопотання і чи є що додати до мотивування і підстав, які зазначені клопотання? Будь ласка. Так, ваша честь, підтримую клопотання в повному обсязі. Прошу задовольнити та відсторонити Гриняка Володимира Павловича від посади займаємо честь. Все, ще так. Прошу захисника. Наступне ці клопотання. Ми заперечуємо процедуру клопотання. Просимо долучити заперечення на клопотання про відсторонення від посади з частини додатків. Далі клопотання про долучення до матеріалів зазначеного провадження документів, які характеризують, по-перше, Гриняка Володимира Павловича, по-друге, свідчить про те, що він отримав оповідки, вчасно з'являвся, нам буде закладено викликом медична документація, відповідний час, те, що він перебував і перебуває, і потребує постійного медичного догляду. Послужний список, якого вбачається його повністю службова діяльність, починаючи. Фактично ми беремо зараз саме період знаходження кримінального провадження у Генеральній прокуратурі України. Також зазначені документи містять клопотання або звернення головнокомандуючого Національної гвардії про те, щоб відмовити у задоволенні клопотання в прокуратурі. Через те, що Гриняк Володимир Павлович обіймає відповідну посаду і є начальником підрозділу охорони громадського порядку в Україні взагалі і, зокрема, на території терористичної операції, що може негативно вплинути на взагалі авторитет Національної гвардії держави України, зокрема. Прошу долучити це. Тому суд сьогодні було нам отримано відповідь на адвокатський запит із прикордонної служби України. Просимо також долучити зазначений документ, оскільки одним із документів, яким обґрунтовується зазначене клопотання, це документ, який сторона обвинувачення приєднує до клопотання, це оголошення Гриняка Володимира Павловича в розшук. Також на суд перший документ, який ми отримали від Державної прикордонної служби, а направляли запити ще на Міністерство внутрішніх справ, про те, що станом 11.09.2017 року Державна прикордонна служба України доручень уповноважених державних органів щодо розшуку громадянина України Гриняка Володимира Павловича не виконує. Саме такий запит маємо отримати ще від Міністерства внутрішніх справ. Цей документ підтверджує факт того, що Гриняк не був, процедура оголошення Гриняка в розшук носила формальний характер і є також формальною підставою для звернення з відповідним клопотанням зараз до суду. Все вас. Так, окей, так. Прошу вас. Слідчий суддя видаляється на наречі кімнати для донесення. Прошу присядьтесь. Проголошується рішення суду, ухвалене іменем України 15 вересня 2017 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Білосердєвець за участю секретаря Войтинського і сторін кримінального провадження прокурора Ковальчука, захисника підозрюваного Ракова, підозрюваного Гриняка у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві, розглянувши клопотання старшого слідчого в особливо важливих справах
першого слідчого відділу управління спеціальних розслідувань, Департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України Слісаренка про відсторонення підозрюваного Гриняка Володимира Павловича 20.07.1968 року народження від посади начальника управління з громадської безпеки Національної гвардії України встановив відповідно до статті 376 КПК України, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежити складанням і проголошенням його резолютивної частини. Керуючись статтями 154-157, 309, 392, 394, 395 КПК України, слідчий суддя ухвалив у задоволенні клопотання старшого слідчого особливо важливих справ першого слідчого відділу управління спеціальних розслідувань Департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України Слісаренка про відсторонення підозрюваного Гриняка Володимира Павловича 20.07.1968 року народження від посади начальника управління з громадської безпеки Національної гвардії України відмовити. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена протягом 5 днів з дня її проголошення безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде проголошено 22 вересня 2017 року о 9 годині 20 хвилин. Слідчий суддя, підпис. Судове засідання закінчено. Слава Україні!